Можна, до речі, взяти соски Володимира Петрова. Мені здається, це буде непогана що перебивка. Що ви причепились до моїх сосків? Ну, я не причіплявся. Дайте руку. Руку давайте. Ну, що ви? Оп! Відчули? Оп! Цю? Маленький гострий сосочок. Що тут такого? Ладно, бо в мене був такий сосок, прям, щоб аж стирчав. Там того сосочка. Володимире, я чесно вам скажу, я... Розрив сосків Петрова. Ти цим сосків. Але, Володимире, я вам скажу, що це набагато приємно, набагато приємніше, ніж... Скажімо так, я зустрічав жінок, у яких все було не так об'ємно. Сенсація! Іванов заявив, що у Петрова набагато приємніші соски, ніж у багатьох жінок. Не у багатьох, я сказав, зустрічав. У деяких. У деяких, так, жінок. От. Але, Володимире, ну що ж, знаєте, якщо раптом станеться якесь лихо, і жінки зникнуть, то ми з вами не пропадемо, я вважаю. У нас все буде з вами добре.